Хлопці, або тихо, лиш, тихо, лиш. Дай я. Хлопці, тихо, 5 секунд. Тихо. Кулько в жизни зустрічав людей, кулько в серце пускав гостей, тільки раз надавали ми помежух. Но завто все стало так, що і сам я фатю не дурак. Ще й таких цимборугів дав мій Бог, мій друг. Ти мій прости за все. Было бы ще за що, мій друг. На повороті там наливав 100 грам, то цимбора всім нам. Друг не тот, ко навтема пас, або п'є 200 грам за раз і не вспомнить ні раз за нас.